Собралась вечериночка, мой милый не пришел. Собралась вечериночка, мой милый не пришел. Я глянула в окошечко, с подружкою пошел. Я глянула в окошечко, с подружкою пошел. А я ему навстречу: постой, милой, постой. А я ему навстречу: постой, милой, постой. Отдай мое колечко, платочек носовой. Отдай мое колечко, платочек носовой. Колечко распаялось, платочек потерял. Колечко распаялось, платочек потерял. Колечко я спаяю, платочек я найду. Колечко я спаяю, платочек я найду. 17 лет девчоночку нигде я не найду. 17 лет девчоночку нигде я не найду. Сов'яла в саду роза, сов'яла и любовь. Сов'яла в саду роза, сов'яла и любовь. Сов'янет ты, девчоночка, 17 годов. Сов'янет ты, девчоночка, 17 годов. Сонце низенько, вечір близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько. Спішу я до тебе, моє ти серденько. Спішу я до тебе, ще й до твоєї хати. Як ти мене по стежках не чула мати. Як ти мене по стежках не чула мати. У хату пускала, за ручку держала, з хати випускала, про доньку питала. З хати випускала, про доньку питала. Ой, чи мене любиш, ой, чи ти смієшся, до другої ходиш, а не признаєшся. До другої ходиш, а й не признаєшся. Ой, я ж тебе люблю і любити буду. Оно признаюся, брати я не буду. Оно признаюся, що брати не буду. Ой, є в мене жонка, ще й діточок двоє, ще й діточок двоє, черняві обоє. Ще й діточок двоє, черняві обоє.
Ви, може, знаєте, бабки, пам'ятаєте, дівчата, як у нашому селі такий був обичай. Як в суботу, під вечір, перед весіллям, молоду пекли коровая. Називалося наш обичай по хустки до молодеї. Молоді пекли коровая, а після накривали на стул, вечором ждали молодого. Молодий приїжджав до молодеї. Приїжджав з ним чашник, 3 дружки, гармоніст, ну і дівчата з ним приїжджали. Молодого зустрічала мати з батьком молодеї, бо молоду не можна було зустрічати. Вона була там в віддільному місці. Мати приглашала у хату молодого, перший з батьком, перший заходив у хату дружко. З булкою хліба під рукою і з кийочком хрестив двері у хаті і заводив всю свою дружину у хату, садилися за стул. Після у хату заходила молодая з дружкою. У молодеї на тарелці лежав платочок, на платочку лежала квітка, хусточка і платок, а у дружки лежала квітка. Підходили до стола, молодая щепляла молодому квітку, клала в карманчик на груди платочка, а низько в карман клала хусточку. Дружка прищепляла молодому квітку. Молодий клав гроші на тарелку, і чашник клав гроші на тарелку. В це время мати молодей обв'язувала дружків ручниками, да й приговарювала. Провинилися, то об'яжу, да й сидіти обв'язані. Після всі садилися за стул, трохи посиділи, довго не сиділи. Дружко вставав перший, він називався маршал. І командував: забирайтесь додому. Всі збиралися додому. В це время мати молодеї виходила, несла хусточки на руці і давала молоду. І молодая в це время брала і обв'язувала дівчат, які приїхали з молодим. Це називалося свахи. Дівчата бували припівки, вилязли за стола, гармоніст грав, танцювали і їжджали до хати. Потім я питаю матері: а нащо ж було, нащо так класти молодому у карман хустку, а дівчатам нав'язувати хусточки? Мати мені сказала: молодому хустка треба, щоб починалася нова життя з нової білої хустки. А дівчатам, дочечка, що нав'язували хустки, то треба, щоб дівчата не засиджувалися в дівках, виходили замуж. От у нас такий був ніколи обичай до молодеї по хустки перед весіллям у суботу. Там за гаєм зелененьким, там за гаєм зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Там Василю сінокосий, там Василю сінокосий, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить. Кинув косу на травоньку, кинув косу на травоньку, дай поїхав додомонько, дай поїхав додомонько. Позволь мати вдову брати, позволь мати вдову брати, вдова буде шанувати, вдова буде шанувати. Не позволю вдову брати, не позволю вдову брати, вдова вміє
я чарів не боюся, дай на вдові оженюся, дай на вдові оженюся. У нас тут за болотом тече ріка Ясельда. А за Ясельдою є таке село, називається Кокориця. У Кокориці була така вельми хороша дівчина, Галя звалася. До її з усієї округи приходили в свати. Ну вона нікого не полюбила. От їй сподобався наш дитовський хлопець. Василь він звався. Він і не багатий був такий муцно, ну і не бідний. Він пасив корови, муцно хороше грав на дудочці. От їй та дудочка, вона не могла, як почує, вона зразу через цю Ясельду і до того Васі. Вася грає, вона слухає, поспіває для його. І от у їх на таку ідею їхню нарвався чорт. Він же ж як глянув на ту Галю, вона йому так сподобалася, рішив, все, возьму я її за жонку. Ну, але ж Галя ж то за чорта не збиралася замуж йти. Вона була дівчина розумна, думає, ну я ж все одно тебе перехитру. Ну і каже тому чортові, добре, я за тебе замуж пойду, ну якщо ти за купальську ніч і зробиш через Ясельду греблю. Той чорт послухав, думає, що ж мені зробити ту греблю? І почав він смикати каміння, що там він туди насмикав, до половини ріки досмикав і заспівали півні. А вже ж як півні заспівають, значить вже все, чортова сила вся пропадає. От і так він від цієї Галі відчепився. А Галя з тим Васею поженилися, діток нагодували. Ну, а кажуть, це може моя правда була, тому що, бо тою греблю і зарізки видно. Якщо така тиха погода, і пливеш лодкою по ріці, то видно ті камні, що там у тої ріці лежать. І називається воно то чортова гребля. Ой, що ж то за той місяць, вночі світить, а вдень ой, що ж то за ковалєр вечір прийде, а два ні. Ой, що ж то за ковалєр вечір прийде, а два ні. Вчора вечором позненько хлопець з дівкою стояв, вон для її щось такої із тихенька промовляв. Вон для її щось такої із тихенька промовляв. Ой, ти, дівка молодая, шукай собі молодця, бо я тою неділеньку до другої до вінця. Бо я тою неділеньку до другої до вінця. Ой, їдь, милий, у неділю і з другою до вінця, то я прийду, збоку стану на твій шлюб, подивлюся. То я прийду, збоку стану на твій шлюб, подивлюся. Заходжу я у церковку, становлюся край стіни, полилися горькі сльози в його раніше, чим моє. Полилися горькі сльози в його раніше, чим моє. А священник
й виходить. Дай став людей питати, з котрою дівчиною будем хлопця вінчати. З котрою дівчиною будем хлопця вінчати. Ой, чистею дівчиною, щось заручений зробив. Ой, чистею дівчиною, що 3 года пролюбив. Ой, чистею дівчиною, що 3 года пролюбив. Розступітесь, добрі люди, а ти, мила, йди сюди, тепер тобі признаюся, що навіки ти моя. Тепер тобі признаюся, що навіки ти моя. Ой, Боже, Боже, на що я родилася? Нема того дня, щоб я не журилася. Нема того дня, щоб я не журилася. Нема того дня, нема теї ноченьки, щоб не плакали мої карі оченьки. Щоб не плакали мої карі оченьки. Ти мой кавалер, я твоя дівка красна. Ти всю ноч гуляв, я твого коня пасла. Ти всю ноч гуляв, я твого коня пасла. Пасвила коня з вечора до поночі, напала роса на мої карі очі. Напала роса на мої карі очі. Thank you.
Ой,